Далі з нами на зв'язку Людмила Филипович, релігієзнавиця і представниця Інституту філософії імені Григорія Сковороди від НАН України. Пані Людмила, вітаю вас. Ми почнемо, мабуть, з учорашньої новини. Це про те, що Папа Римський Франциск розглядає можливість відвідати Україну. Я так розумію, що розглядає і точно відвідає, це ще вилами якби по воді писано. Але чи реальна така можливість? Ну, я думаю, що для папи Франциска це не є нереальність, оскільки він достатньо активно подорожує. І людина, яка своїми поглядами налаштована на спілкування із людьми, із народом. І в такій трагічній ситуації, в якій зараз знаходиться український народ, а для нього він неодноразово казав, що це є народ рідний, він без сумніву може приїхати і підтримати. Ну, не знаю, чи він в Київ прилетить, тому що ну, це великі небезпеки. Ну, Кличко запрошував, може до Києва і прилетить, або ну, може так, облежиться західними регіонами. У Львів точно, напевно, приїде, тим більше, що ви пам'ятаєте, що попередньо у 2001 році візит Івана Павла ІІ теж заторкнув ці два міста, там були і у Львові він був, і був у Києві. Просто невідомо, на якому рівні відбудуться ці зустрічі, тому що ми знаємо, що багато мешканців Києва виїхали з Києва, але парафії, без сумніву, залишилися, і там працюють і римокатолицькі, і греко-католицькі храми. Хоч Папа Римський не обмежує своє звернення до українського народу лише тільки конфесійним чинником, без сумніву, він буде звертатися до всіх, і до православних, і до протестантів, і до юдеїв, і буддистів, і мусульман. Тобто, знаєте, він такий вселенський, скажімо, Папа Римський, який опікується не лише тільки своїми вірними, а й всім світом. Пані Людмило, але ж Папа Римський Франциск не одразу назвав те, що відбувається в Україні, тим, чим воно є. Він не назвав одразу війну війною. Зараз він так засуджує, це ну, реально це злочини проти людяності, і ігнорувати це вже не можна. Але чому так? Чому на початку він прямолінійно не звернувся, не засудив убивства, не назвав те, що відбувається війною? Ну, по-перше, я думаю, що, знаєте, брак інформації на перших порах був. Зараз, у зв'язку з тим, що зараз там знаходиться посол України у Ватикані Андрій Юраш, я думаю, що він доносить до Папи Римського, до Курії Римсько-католицької церкви більше інформації про те, що відбувається. Це перший момент, чисто такий об'єктивний. Ми теж, я вам хочу сказати, не зразу усвідомили, що це повномасштабне вторгнення війська Російської Федерації на наші території. Ще 24-го числа, коли почали бомбити, ми думали, що це випадкові якісь вибухи. Нам теж треба часу було, щоб усвідомити, що русський мір до нас прийшов в усій своїй красі, хоч ми його і не чекали, і не кликали. Ну, а другий момент, ми розуміємо, що Папа Римський – це людина-дипломат, яка враховує не лише тільки інтереси Ватикану, не лише тільки інтереси України, а він дивиться на мапу геополітичну з точки зору Вселенського Папи Римського, Вселенського, як то кажуть, патріарха. І тут не все так просто, як, знаєте, нам видається. Тобто у нас є свій такий спільнотний інтерес. Ясно, що ми боронимо Україну і все розглядаємо крізь призму українських інтересів. Папа Римський не може цього робити, тому що у нього інтерес ватиканський, у нього інтерес церковний, я би сказала, все християнський. І тому йому приходиться враховувати дуже багато додаткових моментів, які, можливо, нам навіть і невідомі. Ну, а крім того, ну, знаєте, вся західна дипломатія трохи знаходилася під колосальним впливом Росії. Росія ці роки не сиділа без діла, а всюди насаджувала ідеї руського міра.
будуючи культурні центри, центри вивчення російської мови, будуючи культові споруди, підгрібаючи під себе західні рускомовні, рускоговорящі парафії, і через то, знаєте, у західного споживача інформації склалося враження про Росію як такий центр духовності, центр культури, центр цивілізації. Відповідно, всяк шельмувалася Україна, нас обзивали розкольниками, які відірвалися від загальної цієї лінії. Ну, а це ж не може не впливати, оця така, знаєте, пропаганда. Але ж це Святий Престол, це Римо-католицька церква. Тим паче, після того, як почалося російське вторгнення, дуже чітко, вибачте, було видно, хто зло, а хто добро. Ну, це, ну, там, навіть не порівнювані речі. І, окей, ми розуміємо, що Папа Римський Франциск – це не Іван Павло ІІ, в якого була дуже активна політична позиція. Але це також і не, вибачте мені, Ратцингер, в якого була трошки інша позиція. Ну, бачите, але ми все-таки спостерігаємо, що відбувається певна еволюція його поглядів, і не лише тільки його поглядів, а й що головне, і відношення курії Римсько-католицької церкви, тобто його уряду, так скажемо. Тобто, чим більше надходить туди інформації, тим більш вона вражає людей своєю безлюдськістю, да, антигуманністю. І ясно, що в такій ситуації, коли демонструються просто знищені міста України і Маріуполь, і Харків, і Суми. Я вже не кажу про Ірпінь і Бучу, куди приїхали представники Євросоюзу і просто вражені тою орківською ненавистю до всього, що рухається, коли вбивали цілі родини із немовлятами. Тобто за це Росії, без сумніву, ще предстоїть відповісти. І ми бачимо, що оцінка тих подій, яка є в Україні, вона змінюється. От в останньому своєму зверненні недільному Папа Римський все-таки визнав, що йдеться все-таки не про конфлікт, а йдеться про війну. І саме для того, щоб переконатися, що це є війна, можливо, він і виступив з такою ініціативою, що треба приїхати. Краще один раз побачити, ніж тисячу разів почути. Не він знає, що інформаційні джерела можуть десь щось збрехати, не доказати, а коли він побачить на власні очі, то я думаю, що він точно скаже, хто є агресором, хто є в цій ситуації постраждалою стороною, і без сумніву прийме сторону України. Остаточно і в повноті, в усій повноті. Ще одна проблема наша – це московські попи. От свіжа історія зі Сміли. Ну, я вибачаюсь, я не можу їх по-іншому назвати. Свіжа історія зі Сміли. Громада вирішила, що вони свої храми переводять до Православної церкви України. Приходить московський піп, розказує, що його там побили, завалили, і ой-ой-ой, на православ'я наступають. Вони і досі будуть чинити такий спротив, саботажний, скажімо так, і ігнорувати рішення громади. Знаєте, там немає єдності в цій церкві. Ми бачимо, як вона поділена на декілька таких груп і всередині церкви. Це говорить про те, що немає там єдності. Є абсолютно явні люди, які і серед них саме клір, і навіть ієрархія церкви, яка давно закликає уже першу ієрархію відмовитися від євхаристійного єднання із московською патріархією, відійти, значить, від цієї церкви, заявивши про свій автокефальний, правда, невизнаний поки що статус. Є радикальна частина, наприклад, яка очолюється тим же запорізьким митрополитом Лукою, який завжди, навіть в мирний час, завжди виступав проти України і був в тісному контакті із Росією. А я, знаєте, така частина, як ми кажемо, тих, що сумніваються, які ніяк не можуть визначитися в цій ситуації, їм треба допомогти. І це мають робити парафіяни, перш за все, це мають робити журналісти, це мають робити науковці, от, зокрема, і ми. Ми маємо роз'яснювати, що не можна, знаєте, сидіти і очікувати, коли воно розсмоктиться само по собі. Ти або з народом, який зараз воює із агресором і втрачає своїх синів і дочок,
або ти на стороні агресора. Значить, тоді чітко назвися, що ти є Руська Православна Церква в Україні, так як, до речі, це було запропоновано відповідним законом, що був прийнятий півтора роки тому назад. Ну і виконуйте цей закон. Аж бачите, церква відмовилася підпорядковуватися цьому закону. І виходить таким чином, що нібито хочуть сістися і усидіти на двох стільцях. З одного боку, давайте ми почекаємо, чим завершиться ця війна. Якщо переможуть українці, ми перейдемо на їхню сторону. А якщо не переможуть, то слава, як то кажуть, Кирилу, патріарху і Путіну, ми тоді залишимося в старих таких от конотаціях, в таких старих концепціях руського міра, частиною якої себе багато українців і досі ще відчувають і усвідомлюють. Дуже складна ситуація. Знаєте, ми можемо з такими радикальними законами, які були запропоновані зовсім недавно і внесені в Верховну Раду, відкрити ще один релігійний фронт в Україні. От нам я, власне, хотіла запитати про ці законодавчі ініціативи, що якщо вони не хочуть слухати громади, якщо вони не хочуть по-доброму, то може, в принципі, законодавчий батіг їм допоможе вибрати все-таки сторону знаєте, в цій війні? Знаєте, я розглядаю ці закони як своєрідне попередження, да? Ну, ми знаємо, що прийшов такий гострий закон від Оксани Савчук і від другої депутатки Інни Совсун. Вони, ну, закони хоч і риторикою вирізняються, тому що Савчуковський закон більше такий, ну, проект мається на увазі, більш такий радикальний, заборонити, все забрати, націоналізувати, погрузити в вагоні і відправити в Росію. Мені би не хотілося, щоб, знаєте, ці закони, ну, спрацювали от саме в такому заборонному і радикальному сенсі. Тому що, як не прикро визнавати, але до цієї церкви Української Православної Церкви, Московського Патріархату, належить все-таки немала частина українців. І я за все-таки за такий просвітницький, за роз'яснювальний шлях в вирішенні цього конфлікту. Церква зараз на розпуті. Вона переживає колосальні виклики, на які не всі готові дати відповіді. Ну, от треба, щоб притомні люди розповіли, яке майбутнє чекає цю церкву після війни. Мій колега Віктор Єлінський сказав, що після війни цій церкві не буде місця в Україні. Я теж так вважаю, що їй не буде місця в Україні. Тим більше, що ми розуміємо, що кількість загиблих, тобто навіть дітей або батьків, тих, хто входить і ходить в храми Московського патріархату тут в Україні, буде лише тільки збільшуватися. А це, без сумніву, постане питання. А з ким ви? А ви кого підтримуєте? А руський мір де? От він прийшов і вбив вашу дитину, вашого хлопця, вашого сина. Ви й досі будете його підтримувати. Зараз хочу сказати, що кліріки почали думати над шляхами подальшої долі в своєї церкви. Вони розмірковують над темою майбутнього для своєї церкви. Пропонуються різні варіанти. Ну, наприклад, не всіх влаштовує варіант просто взяти і перейти із підпорядкування Московського патріархату до ПЦУ. Бачите, значить, шлейф за цією церквою тягнеться, як вони кажуть, що це був політичний такий проект під Томас, який використав колишній президент Петро Порошенко. Хоч я, наприклад, з цим аргументом абсолютно не погоджуюся, тому що це не тільки був політичний проект, да, політики використали, але перш за все це було бажання тієї частини Української церкви православної, яка хотіла автокефалії. І не від церкви Московського патріархата, а від своєї материнської, як ми кажемо, матерної церкви. А матерною церквою для Української церкви постає саме Вселенська патріархія. Пані Людмило, ми, на жаль, обмежені ефірним часом, тому дуже дякую вам. Я сподіваюся, що все-таки нехай хочуть по-мирному, хай переходять до по-мирному. Але ходити і славити патріарха Кирила після того, як ми побачили, що зробив руський мір на Київщині, і ще ми не знаємо і не бачили того, що в Маріуполі, на Сумщині, в Ізюмі, ну, це трошки тут або хрестик, або руський мір, вже вибачте за аналогію. Дякую дуже, Людмила Филипович, релігієзнавиця з Інституту філософії імені Григорія Сковороди НАН України.